Європейська стратегія Дунайського регіону уже не перший рік працює над зміцненням міжнародних зв'язків, посиленням співробітництва між органами влади на всіх рівнях. Сьогодні у Дунайський регіон входить 14 країн, одна з яких – Україна. Так вийшло, що географічно Україна, власне, 4 області входять в басейн річки Дунай. І тому є можливість для України долучитися до ініціатив, які існують всередині Європейського Союзу і пробувати використовувати переваги від них. Представники проекту кажуть, політика Дунайської стратегії сформована на 11 пріоритетах, які складають у 4 сфери – екологічні питання, збереження басейну Дунаю, благополуччя людей, що живуть у межах. Ініціатива надає можливість розробки програм, участь у грантах. Однак за 6 років в ініціативі Україна поводить себе напрочуд пасивно. Складно зрозуміти, в чому є причина, але я так можу зі сторони окреслити кілька пунктів. Влада міняється, і особливо там ми знаємо, що була одна влада 12-й рік, 13-й революція, 14-й нова влада. Це є один момент. Другий момент в тому, що не завжди просто переконати або там знайти час для міністерства, для того, щоб вони активно приділяли більшу увагу 4 областям, коли вони можуть сказати, що у нас таких областей 22. Представники на місцях кажуть, питання в тому, що не всі, особливо у владі, розуміють можливості, які надає участь у проєкті. Урядові структури банально не хочуть взяти на озброєння готове, впевнений Олег Лукша, регіональний консультант з правових питань РВАМУ. Воно не береться на озброєння урядовими структурами. Воно просто от так поставлено на полицю, і на цьому все закінчено. Там абсолютно нові люди, нічого не розуміються в цьому. Якийсь Дунай, якась Європа, кудись їздять. А ми 4 області потерпаємо від цього. З Києва хочуть побачити, що там у колодунайської стратегії. Це просто неприпустимо. Представники місцевого самоврядування кажуть, бачать неабияку перспективу. Зокрема, Богдан Кирлик, селищний голова Великого Березного, уже навіть виокремив конкретні напрямки, у яких би він хотів працювати. Стратегія Дунайська в першу чергу передбачає фінансування різного роду проєктів, як покращення життя людей, як доступ до інформації, так само і збереження біорізноманіття, екологічні напрямки, аспекти. Знаєте, коли йде мова взагалі про річки, то в першу чергу, що мені спадає на думку, це проблема побутового сміття. Те, за що Україна регулярно сплачує штрафи, відсутність нормального збору і утилізації сміття в Закарпатті, то є тема номер один, і над тим треба працювати. І друге – це водовідведення. Присутні на заході обговорили основні пріоритети розвитку області, можливі напрямки для роботи, а саме транспорт, енергетика, культура, туризм, якість води та інші. Визначили можливі спільні теми, які можна розвивати через інструмент ЄСДР. Тож варто сподіватися, що пасивність України у проєкті залишиться у минулому.